Фінансово-господарський аудит діяльності комунальних установ Тернопільської облради розпочали, аби насамперед визначити, які підприємства є збитковими, а які прибутковими, перевірити наявність усієї документації. Для об'єктивності залучили незалежного аудитора. В результаті робоча група облради, перевіривши 75 підприємств попри ряд інших порушень, виявила факт знесення будівлі на вулиці Морозенка у Збаражі, що перебуває у спільній власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області та на балансі Тернопільського комунального підприємства «Профілактична дезінфекція» в Збаразькому районі. Це такий із цікавих фактів, тобто документи є, ми думаємо, що воно у нас є, насправді його нема. Одне із виїзних засідань було присвячене саме цьому питанню. Ми приїжджали на місце в Збараж, там, де стояла будівля профілактичної дезінфекції, там, де був гараж, там зараз стоїть якась новобудова, перший поверх напроти готелю і парковка для замку. Подібна ситуація із приміщенням на вулиці Липовій в Тернополі. Там, де колись працювало підприємство «Профілактична дезінфекція», наразі знаходиться багатоповерхівка. А комунальне підприємство змушене орендувати приміщення в будівлі на вулиці Опільського. Треба речі називати своїми іменами. Ми маємо звичайні рейдерські захоплення приміщень, нашої власності, наша власність, яка пішла в нікуди. І ми розуміємо, що це бачила і прокуратура, і інші органи, які би мали реагувати на такі речі. Тому що це сьогодні не вкрали, скажімо, в мене особисто, чи в інших членів роботи. Це вкрали в нас усіх, тому що це є власність територіальної громади. Перевірила робоча група Тернопільської обласної ради і діяльність аптечних закладів. Виявлено відсутність співпраці комунальних аптек міста з Тернопільським обласним виробничо-торговим аптечним об'єднанням. У місті Тернополі встановлено непомірні високі ставки орендної плати за приміщення, у яких розміщені обласні комунальні аптеки. Відсутня співпраця з головними лікарями обласних комунальних закладів, а також головними лікарями центральних районних лікарень. З питань представництва обласних комунальних аптек в приміщеннях вказаних закладів з метою поліпшення роботи аптек комунальної власності. Тобто можна побачити різні аптеки, крім наших. При перевірці комунального підприємства «Тернопіль Авіаавтотранс» з'ясували, його щоквартальні збитки становлять 500 тисяч гривень. Загальна заборгованість перевищує активи «Тернопіль Авіаавтотрансу» і становить 4 мільйона гривень. 35 працівників цього підприємства вже 2,5 роки не отримують заробітних плат. Відтак робоча група облради дійшла до висновку про консервацію активів підприємства.